На Миколаївщині в очному форматі нині працюють близько 70 закладів середньої освіти. Ще 116 відновили свою роботу у змішаному форматі та понад 240 працюють дистанційно. Про це повідомила директорка департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська під час брифінгу. Вже практично половина шкіл у нас працює в очній змішаній формі. Цей відсоток постійно збільшується, адже щойно готові всі умови для того, щоб діти могли піти в школу, а також безпекова ситуація от в конкретно взятій місцевості, приймається рішення про вихід дітей на або змішану форму навчання, або офлайн навчання. Так область вже потроху виходить з дистанційного формату навчання. Робота триває і над відновленням пошкоджених або зруйнованих внаслідок бойових дій закладів освіти. Було зруйновано 33 заклади освіти, це 14 закладів дошкільної, 19 закладів загальної середньої освіти і 246 пошкоджено. Це 91 заклад дошкільної освіти, 122 загальної середньої, 11 професійної. Найбільше у нас, до речі, постраждала професійна освіта, практично 50% закладів були зруйновані і серйозно пошкоджені. 10 фахової передвищої, 5 вищої та 7 позашкільної освіти. Наразі за рахунок державного та місцевих бюджетів відновлення триває у 23 таких об'єктах. Ще у 87 вже провели роботи з первинного відновлення. Серед них 48 шкіл. Не менш актуальним питанням для області залишається забезпечення закладів середньої освіти шкільними автобусами. 20 автобусів були закуплені. Дійсно, це була субвенція з державного бюджету, практично 60 мільйонів разом з співфінансуванням громад було на це виділено. Це 19 автобусів, плюс один із них для дітей. Спеціальний автобус для підвезення дітей з спеціальними потребами. 12 автобусів і 14 було передано польською від фонду «Солідарність». Теж вони безкоштовно потрапили до навчальних закладів, виключно по громадах. За словами Алли Веліховської, школи на деокупованих територіях вже повністю забезпечені автобусами для підвезення учнів. Тож тепер триває робота над тим, аби забезпечити ними усі заклади середньої освіти в області. Катерина Рубташ, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.